Друзі, вас вітає магазин «Веломіста», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Сьогодні познайомлюсь з гірським велосипедом «Б'янкі Дуе». На всякий випадок нагадаю, «Б'янкі» – всесвітньо відома італійська фірма, історія виробництва якої налічує більше ніж 100 років. Напевно, я не перебільшую, якщо скажу, що «Б'янкі» – найкрутіші експерти велоіндустрії. І так, давайте по черзі. «Б'янкі Дуе» – гірський хардтейк на алюмінієвій рамі з колесами діаметру 29 дюйм. Навісне обладнання в основному Shimano. Виробник позиціонує дану модель як гірняк середнього рівня для велотренувань або загального фітнесу, велотуризму та сімейних прогулок. Легка алюмінієва рама з відмінними ходовими якостями, маневрена на віражах та накати стабілів. Окремо про колір рами. Більшість велосипедів «Б'янкі», в тому числі і наш велосипед, пофарбований в колір «Селеста». Колір «Селеста» – це, так би мовити, візитна картка «Б'янкі». Але окрім рами «Селеста», в нашому асортименті присутні рами чорного кольору. Окрім рами для коліс 29 дюймів, також виробляється і присутня в нашому асортименті аналогічна модель для коліс 27 дюймів. В свою чергу, рами поділяються на розміри 38, 43, 48, 53 см. Гальмівні та швидкісні тросики прокладені впродовж нижньої труби рами. Амортизаційна вилка «Сантур», пружинна масляна з локаутом на вилці, робочий хід 100 мм. Алюмінієві шатуни на дві зірки 36 та 22 зуба, довжина шатуна 175 мм. Каретка «Шимана» під квадрат. Задня касета також «Шимана» на 9 зірок. Розрахунок від 11 до 36 зубів. Загальна кількість швидкості 18. Задній перемикач «Шимана Олівія», призначений для велосипедів з 18-швидкісною трансмісією. Перемикання достатньо чітке та точне. Передній перемикач також від Shimano. Дисковий гідравлічний гальма Shimano, діаметр роторів 160 см. Манетки перемикання Shimano Olivia. Як на мене, то це велика перевага, коли вся трансмісія від одного виробника. Це запорука безперебійної та чіткої роботи. Сідло від виробника Tech Rector. Колеса зібрані на втулках формули, подвійні алюмінієві обода, спиці з нержавіючої сталі, покришки Kendo Booster з універсальним протектором для бездоріжжя та асфальту. Не можу не сказати про такі смаколики, як передня та задня фара та дзвон, що безкоштовно додається до базової комплектації. І так, давайте підсумуємо, що виходить. Класичний гірський байк на колесах 29 та 27 дюймів. Велосипед на легкій, надійній алюмінієвій рамі для велотренувань та покатушок. Підійде як чоловікам, так і жінкам. Офіційна гарантія – рік на раму та 6 місяців на обладнання на заводський брак. А даний велосипед можна придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, ОТП та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до 12 місяців, а більше деталей у наших менеджерів. А що ви думаєте про цей велосипед? Відписуйтесь в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.